Слава Богу. Петро, коли проповідував е, тим людям, які були поганими, він казав, що Бог сказав нам, визначив, сказав, щоб ми проповідували, каже, і свідчили, що Він є суддя живих і мертвих, і що через нього дається прощення гріхів. Кожен, хто вірив в нього, одержить прощення гріхів. Щоб проповідували і свідчили. Тобто завдання було апостола Петра, щоб проповідувати і свідчити. І свідчити про що? Про те, що Ісус Христос є суддя живих і мертвих. І кожен, хто вірує в Нього, він одержить прощення гріхів. І ми зараз деякий час ми роздумуємо над тим, як нам проповідувати і свідчити, правда? Ну, ті, хто покаявся, ті, хто. Кого Бог спас, помилував, наблизив до себе, розповів про свою милість, про ласку свою. Ті, хто запросив Ісуса у своє серце, вони думають, як так, щоб іншим людям також розповісти про це? І ви знаєте, коли читаєш Євангелію, ви знаєте, я побачив одне місце Писання і деякі такі. Ну, підказки в моїх діях, що мені потрібно робити, як мені потрібно робити, робити з, ким, з ким робити, для того, щоб наблизити їх до Господа. І так, перше місце Писання це Євангеліє від Івана, перший розділ, з 35 го вірша. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І поглянувши на Ісуса, що проходив, Він сказав: Ото ахнець Божий! І почули два учні. Як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них, чого ви шукаєте. А вони відказали йому, Раві, прикладене це визначає учителю, де ти живеш? Він говорить до них: Ходіть і побачите. Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана, що йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона. Брата свого, та й говорить до нього: Знайшли ми Месію, що визначає Христос, і привів Він Його до Ісуса. На нього споглянувши, промовив Ісус: Ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кіфа, що визначає скеля. І далі також ще на місце Писання це 45 й вірш. А Полип Нафанаїла знаходить та й каже йому. Ми знайшли того, що про нього писав був Моїсей у законі і пророки Ісуса, Сина Йосипового із Назарету. І так, Андрій прийшов до Петра, Полип прийшов до Нафанаїла. Полип він був брат Петра, і тут, ви знаєте, звертається увагу, він знайшов перше Симона, брата свого. І до кого найперше. Людина приходить, коли вона щось ці не отримала. Правда, він отримав переконання. Андрій, він почув про Ісуса. Це Агнець Божий. Він почув про нього. Він пішов до Ісуса, переконався, точно Агнець Божий. Побув з ним. Переконався, точно Агнець Божий, точно Спаситель, переконаний. І тут написано: Він знайшов перше Симона. І тут поясню, хто такий Симон. Це брат його. Кого він перший знайшов? Симона, брата свого. Тому чому він пішов до Симона, до Петра, до брата свого? Та він зв'язок з ним має. Він зв'язок з ним має, він з ним виріс, він з ним рибу ловив, він якусь справу з ним мав. І він прийшов до, до свого брата і розповів йому про Ісуса, розповів про Ісуса. І далі що він зробив? І привів до Ісуса. І привів до Ісуса. І Петро залишився за Ісусом. Залишився Петро з за Ісусом. Знаєте, дивлячись цю історію, хочеться також побачити для себе багато таких підказок, які потрібно мені робити. Чим мені треба займатися і хто в першу чергу має узнати від мене Євангеліє? Коли читаєш цю історію, ти бачиш, що перші мають узнати Євангеліє мої рідні і близькі. Я маю прикласти зусиль для того, щоб мої рідні і близькі. Вони узнали про Ісуса. Я їх міг привести до Ісуса. Це, це моя місія, це моя діяльність в моєму житті. Це те, мій напрямок, про що я думаю, за що я переживаю. І ви знаєте, коли деякі люди вони розповідають мені, брати і сестри, кажуть, я молюся за брата, я молюся за батька. І ви знаєте, це для мене так, ну, так близько. І мені, кажу: мені так і хочеться підтримати в молитві тобі за це. Ну, щоб Бог дав покаяння твоєму батьку, твоїй матері, твоїй сестрі, твоїй доньці, племінниці. Сину, мені хочеться підтримати. Я розумію, наскільки це важливо. Для Андрія це було важливе переконання, це була цінність. І ви знаєте, я вчора сидів і роздумував, що для мене, хто для мене Ісус. Це дійсно така цінність, яка ну, більше і більше з часом стає цінніше для твого життя. І ти розумієш, що все інше, воно просто виходить на другий план, стає таким, ви знаєте, як то. На фотографії хтось є головний, а деякі речі то вже, то вже не важно. Для тебе важливий Ісус. І дійсно, Андрій, він пішов, переконався, Він зрозумів, наскільки це є цінність. Для нього став важливий Ісус. Важливий Ісус. Він зрозумів, хто Він є. А ще для нього був важливий Петро, брат Його. І Він йому також розповів про Ісуса. Я пам'ятаю, що коли я покаявся, коли я прийшов додому. І моя молодша сестра, вона так чекала братіка. Братік то в армії, то в тюрмі. Нарешті прийшов. От, і тут розказує про церкву. От, і вона, коли там батьки дивилися телевізор, а я пішов в іншу кімнату, щоб не дивитися, то вона раз і зі мною, А ти чого тут? А я теж не буду дивитися. Ти не дивишся, я не дивлюся. Я говорю, добре. Приходжу в церкву, вона зі мною, Ти куди? Я говорю, ти в церкву, я в церкву. Я там була підготовка до там під балконом. От, я прийшов на підготовку до водного хрещення, Сідай біля мене і кажу, ти куди? Каже, ти водне хрещення, я в воднохрещення. І вона прийняла хрещення. я перший, вона з другим уже заходить, вона також прийняла хрещення. Я кажу, Господи, дякую тобі. Я, в принципі, думав, що старша сестра перша прийме хрещення. А старша сестра прийняла тільки через 20 років. Ту, яку думав, що вона точно прийме. Вона мене така сердобольна, вона, як слухай, все плаче, плаче, точно покаяться. А ця така спокійна, просто каже, я з тобою піду і все. І покаялася. І знаєте, наші поле діяльності, наші близькі, рідні, як нам добре, щоб нам ну, свою увагу приділити до цього. Я пам'ятаю багато років назад, коли я тільки почав займатися кондиціонерами, і ми були у одного замовника, там були дві жіночки: одна старша, друга молодша. І вона каже: почекайте, будь ласка, не починайте роботу. Я думаю, ну добре, почекаємо. Я чекаю тут декого. Я думаю, добре почекаємо, ми чекаємо, чекаємо. Приїжджає один, один чоловік, заходить, на нас подивився. Так, знаєте, такий рентген. От. Ага, хорошо. Кондиціонери подивився, які привезли, ага, хорошо. Все, я провірю, хай працюють, я поїхав. А це був син цієї жіночки і брат теж меншої жіночки. Він провірив, трошечки побув з нами, переконався, такий переживательний. Мама, все в порядку, все, до, сестричка, все в порядку, все в порядку, і поїхав. Я думаю, наскільки людина має таке переживання, переживання за своїх рідних і близьких. І знаєте, мені так ну, відпечаталося, наскільки людина переживає за, за своїх рідних і близьких. І тут місце писань, які нам про це говорить. Інше місце писання, яке я хотів також зачитати, це дії святих апостолів, які також говорять. Про поле нашої діяльності це Дій святих апостолів, 10 розділ, 24 вірш. Пам'ятаєте, коли корнилі післав за Петром, щоб той йому проповідував, розповів про Ісуса, то Корнилі Він підготувався. Він підготувався. І тут написано з 24 го вірша. І на завтра прийшли вони до Кісарії. А Корнилій чекав їх, рідню і близьких друзів, покликавши. Коли Корнилій чекав Петра, який йому потім розповість про Ісуса, що через те, що Він помер за гріхи і провини, тепер можна отримати прощення гріхів, він зібрав всіх своїх рідних, зібрав своїх друзів, покликавши. І чому вони прийшли? Ну, тому що. Рідні близькі, вони мали якийсь зв'язок. я розумію, що має зв'язок зі мною багато людей, сусідів багато, які мають зі мною зв'язок. Вони більше мене можуть послухати. Я більше з ними маю маю зв'язку, колеги по роботі. Я пам'ятаю, коли я прийшов на роботу і думав, ну, у нас компанія була велика. Думаю, ну не буду ж вставати всім розповідати, що я віруючий. Ну треба, звісно, розповісти, що я віруючий, щоб проповідувати їм. Але ну якось їх дуже багато, я ще дуже сильно молодий. От, я думаю, я спочатку якимись справами покажу, що я хороший, не, не такий, ну я нормальний хлопець, а потім вже буду їм проповідувати. І коли я там працював, ну, не пам'ятаю, скільки вже пройшло часу, і підходять до мене три жіночки і кажуть, ти віруючий, я кажу, да, так, віруючий. Ну, думаю, вроді ж нічого ніде не написано. Ти каже, п'ятидесятник? Я п'ятидесятник? Ти хрещений Духом Святим. Я говорю, хрещений Духом Святим. Тому ніде ніхто нічого не написав на мені. Але вони прийшли і сказали, ти такий, ти віруючий, да, п'ятидесятник да, хрещений Духом Святим, і «Да». все, розшифрували, розсекретили. І з часом, коли я молився, я Господи, дай мені доносить до тих людей твоє слово. І ті люди, які були колеги зі мною, вони мали зі мною зв'язок. І прислухалися, слава Богу, Бог посилав під час обіду, приходили, щоб послухати, щоб поспілкуватися, щоб поговорити. Я говорю, Господи, дякую Тобі. У нас сусід є, коли ми з моїм другом, братом розповідали йому про Ісуса, він тікав од нас. Ну, тут недалеко, ми через забор, але він так раз і тікає. Ну все, я пішов, пішов, я все зрозумів, я пішов. Але був момент, коли він дозволив нам помолитися за нього. О, це було через забор. Ну, він був на своїй території, йому не страшно було, але тим не менше він дозволив, щоб ми за нього помолилися. Він дуже сильно впав, побився, поламався і вже прийшов в гіпсу, каже, добре, можна, помолитися за мене. І ми руки через забор положили і молилися за нього. Молилися за нього, щоб Бог його зцілив, щоб Бог йому дав покаяння, змінив його життя. Слава Богу, зараз він вже нормально слухає, приходить, ми можемо до нього заходити от, і в домі молитися. Далі також ще одне місце писання. Це Марка п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. З п'ятнадцяте вірша. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів, і при умі, і полякалися вони. Самовуці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, тобто Ісус, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою. Правда, яке повеління було Ісуса до той людини, яку Він звільнив? Від легіона демонів, духів. Каже: йди до своїх, до близьких своїх і розповіж їм. Знаєте, коли я став віруючим, я розповідав своїм рідним і близьким, то вони казали, Паша, що з тобою сталося? Ти віру поміняв, ти, ти змінився. Пройшов деякий час, і вони вже дзвонили до мене. Каже, Паша, приїдь, Паша, помолись. Паша, ти знаєш, ми теж в церкву ходимо, як твою, там немає ікон. Ми теж так молимося, як ти. У нас навісенки такі, як у Тебе. Господи, дякую тобі. Пройшов час, і ти змінюєш моїх рідних і близьких. І ти даєш їм покаяння. Господи, я розумію, що я не маю здаватися, не маю опускати руки. Я маю молитися за своїх рідних і близьких. Я маю проповідувати їм, я маю говорити їм про тебе, про твою любов, свідкувати про тебе. І ти дасиш їм покаяння, дасиш їм спасіння. І ми добре, що ми робимо, коли ми молимося за наших рідних і близьких. Чому? Вони в нашому серці. І це перше наше завдання. Піти до Симона, до брата свого і проповідати йому. Піти до рідних своїх, до друзів своїх, до колег своїх. Господи, дай мені їм проповідувати, дай мені бути їм свідоцтвом, щоб розповідати про Тебе. Боже, благослови нас там, де ми є, щоб ми були свідоцтвом для них, щоб ми говорити могли про Тебе, розповідати. Бог буде давати можливість нам цю. Це не залежить від нашої сили і можливості, а залежить від бажання. Ми побачили, що у Андрія у нього було бажання. У нього було свідчення, що Ісус є Христос, що Він є спасія. І було бажання. І це свідчення, що Ісус є Христос, і бажання розповісти про, це, про цю цінність, привело Його до дії. Господи, я бачу, що приводить до дії, щоб я міг свідкувати». Це те, що моє переконання в тому, що Ісус представляє цінність і моє бажання розповісти, приведе до дії обов'язково. Приведе до дії обов'язково. Я пам'ятаю, коли проповідував з цього місця Писання в Івангелі від Івана, перший розділ про Андрія, проповідував Міша Кукса, я сидів трошки далі, там, де Андрій. От, і він, коли проповідував, він наш брат емоційний, він казав, де ти Андрій? Ви знаєте, мене Паша зовуть, але я вскочив. Ну, я дрогнув. От, я дрогнув. Ну, пастор, коли я тільки з'явився в церкві, чомусь називав мене Андрієм. Андрій Андрій. І знаєте, до сих пір я пам'ятаю цю проповідь. І вона мене, знаєте, будоражить. Ну, мене тримає в, в тонусі, щоб я міг бути тим Андрієм. Той, який кличе і приводить до Ісуса. Той, для кого важливий Ісус, який приводить до Ісуса. І каже, де ти Андрій? Де ти Андрій? А й завжди вона звучить в нашому серці. Каже, де ти Андрій, який розкаже про Ісуса і приведе до Ісуса. Хай нам Господь цьому допоможе. Амінь.